Вітаю вас. Мене звати Тетяна Орлова, і це програма «Особливий випадок». Дивіться у випуску. ДТП зі швидкою, п'ятеро у лікарні. У якому стані постраждалі? Вбив старенького заради наживи і втік. Чи покарають злочинця? Порушив карантин – плати. Скільки недобросовісних підприємців оштрафували правоохоронці? Масштабне ДТП за участю трьох автівок, серед яких карета швидкої допомоги, сталося на Немирівському шосе. Спецавтомобілю, який рухався із проблисковими маячками, не надав перевагу в русі керманичерено трафік, який виїжджав із другорядної дороги. Від потужного удару швидка зіткнулася із відбійником та перекинулася на дах автівки «Мазда», що стояла на світлофорі на зустрічній смузі руху. У результаті аварії постраждали п'ятеро людей – двоє медиків швидкої та її водій, а також хворий, якого з інсультом везли до Вінницької лікарні. Шпиталізували також водія «Рено». А ось водій «Мазди» та троє його пасажирів, на щастя, залишилися неушкоджені. Про стан постраждалих дивіться у наступному матеріалі. Їхав із інсультом на швидкій у лікарню. На додачу отримав пошкодження внутрішніх органів. Юрій Бур'ян із Гайсена – один із постраждалих у ДТП на Немирівському шосе, наразі у реанімації. У нього був розрив селезінки, кровова втрата до 3 літрів, і стан його зараз нестабільний і дуже важкий. У реанімації і донька постраждалого Тетяна Кириловська. Жінка перенесла важку операцію, у неї були пошкоджені артерії ноги. Лікарі кажуть про імовірність ампутації. Цілісних цих судин встановили, але прохідність там не дуже стабільна. І зараз в неї ця ступня холодна, пульсація на самій ступні відсутня до самого підколінного сегменту. Ще троє постраждалих отримали струс мозку, забої різного ступеню важкості та рани. Водій швидкої до всього ще й у важкому психологічному стані. Він якось це дуже сильно прийняв до серця. Ну, я розумію, це така стресова ситуація. Сьогодні його буде ще дивитися психолог. На допомогу постраждалим у соцмережах одразу організували збір коштів. А ще просили здати кров. Небайдужі до чужого горя знайшлися одразу. Батько втратив дуже багато крові. Йому робили перерив. І врачі виписали нам, що треба $20 для батька, возмістити кров. Поки постраждалі оговтуються від отриманих травм, у поліції відкрили кримінальне провадження. Це порушення правил дорожнього руху, що призвело до травмування кількох осіб. Таке правопорушення карається до 3 років обмеження волі. В рамках відкритого кримінального провадження проводяться всі необхідні слідчі дії, буде призначено ряд експертиз для встановлення остаточної причини дорожньо-транспортної пригоди. Збив жінку на смерть та втік. ДТП сталося біля Писарівки. Загиблою виявилася 51-річна жителька Вінницьких хуторів. За попередніми даними поліції, жінка близько 8:30 вечора йшла узбіччям дороги, як раптом на неї налетіло авто. Правоохоронці просять відгукнутися усіх учасників дорожнього руху, які у цей час проїжджали через село Писарівку або повз нього. Корисною буде будь-яка інформація про обставини аварії водія чи автомобіль. Розпочато кримінальне провадження. Якщо водія впіймають, йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Назбирав для себе, дісталися вбивці. 24-річний житель села Демківка вкоротив віку пенсіонерові та забрав усі його гроші. Тіло 63-річного чоловіка знайшов на подвір'ї його брат. Правоохоронці виявили у загиблого травму голови, а під час проведення слідчих дій знайшли на подвір'ї і знаряддя вбивства – металевий прут. Злочинця розшукали згодом за те, що забрав життя у людини, підозрюваному світить до 15 років тюрми. Це є особа раніше судима за статтею 185 частину. Частиною першою це є крадіжка. Раніше притягувався за вчинення даного злочину. Дану особу було доставлено до Тростянецького районного відділу поліції, опитано. В ході проведених заходів та опитування останній зізнався в скоєнні даного злочину. Понад 900 жінок цього року постраждали від домашніх кривдників. Днями до поліції знову надійшло звернення про вчинення домашнього насильства. Вінничанин побив дружину, розтрощив двері та втік. Потерпіла звернулася за захистом до правоохоронців. Чи вдалося упіймати кривдника – далі у сюжеті.
Численні синці та садна на тілі жінки, а в квартирі проламані двері. Таку картину застали правоохоронці, коли приїхали на виклик до 33-річної вінничанки. Потерпіла каже, таке із нею зробив чоловік. Бо я вам закрила двері, не пускала. От він пішов, взяв лом і виламав мені двері, і все. І що? Щоб мене сусіди к собі не спрятали, він би мене вбив, і все. Жінка скаржиться, чоловік простягає руки не вперше, на подвиги тягне, як тільки хильне око витої. На щастя, хоч 9-місячної донечки не займає. У мене синяки не успіваю сходити, постійно синя я хожу. Мені голову розбив місяць назад. Тож терпець жінці увірвався, звернулася з заявою до поліції. Попросила її сховати від домашнього кривдника, так як останній прибув в п'яному вигляді, останній стверджує, що він вживає наркотичні засоби і не відповідає за свою поведінку. Неодноразово вчинялося домашнє насильство і раніше, зверталася з заявами, складалася протокол, він притягався до відповідальності, але на нього впливу немає. Жінку копи відвезли у притулок для постраждалих від домашнього насильства. У поліції кажуть, таких випадків, на жаль, не менше. І лише за 2 місяці цього року надійшло понад 2000 звернень про вчинення домашнього насильства. 1700 звернень подано жінками, понад 300 чоловіками та 9 звернень надійшло від неповнолітніх. За результатами перевірок складено 1145 протоколів про адміністративне правопорушення. Понад 200 кривдників отримали заборонні приписи, майже 800 поставлено на облік. Горіло яскравим полум'ям. У дворі набережного кварталу близько 4-ї ранку зайнялася автівка Volkswagen Touareg. Згодом полум'я перекинулося на 3 інші автомобілі – ще один Volkswagen, Fiat та Nissan. Гасили вогонь 7 пожежників та 2 спецавтомобілі. Момент загоряння зафіксували камери спостереження. На відео видно, як невідомий чоловік із каністрою підійшов до автівки та підпалив її. Про підпал свідчать і зібрані слідчо-оперативною групою докази. Слідством розпочате кримінальне провадження, підраховуються завдані збитки. Поліція розшукує винуватця пожежі, йому світить від 3 до 10 років ув'язнення. Чорний дим було видно у небі над Калинівкою. Очевидці припустили, що там масштабна пожежа. Згодом підтвердилося, що горів приблизно гектар очерету. Пожежу ліквідували та уже за кілька днів на тому ж місці спалахнуло знову. Очерет біля місцевої водойми вигорів ущент. На щастя, вогонь не встиг перекинутися на житлові будинки. Випадки загоряння сухої рослинності останнім часом почастішали. 12 займань гасили пожежники за 4 дні лише в Калинівській ОТГ. З огляду на небезпеку загоряння територію Вінницької ОТГ уже тиждень патрулюють робочі групи. Вони шукають паліїв, трави та листя. Свідків таких порушень просять повідомляти про це до муніципальної варти та ситуаційного центру. Посилки із градусом. Автомобіль однієї із поштових служб виявили працівники прокуратури спільно із Службою безпеки та фіскалами. У ньому під виглядом посилок перевозили 1700 літрів фальсифікованого алкоголю під марками відомих світових брендів. Це вже 4-та спроба перевезти фальсифікат за останні 3 місяці. Протягом цього року вилучено понад 15 тисяч літрів підробного алкоголю. Майже кілограм марихуани вилучили поліцейські у жителя Тульчина. Оперативна інформація про те, що 64-річний місцевий мешканець зберігає вдома наркотичні речовини, підтвердилась під час обшуку. Подрібнені рослини конопель чоловік зберігав у пічці власного будинку. За словами правопорушника, наркомісні рослини тримав виключно для власних потреб. Вилучене направили на експертизу. Слідчим відділенням поліції відкрито кримінальне провадження. За таке правопорушення чоловікові загрожує до 3 років позбавлення волі. До контролю виконання карантинних обмежень приступили правоохоронці. Про це повідомив голова Нацполіції України Ігор Клименко. За його словами, зусилля правоохоронців у першу чергу спрямовані на проведення профілактичної та роз'яснювальної роботи. Впроваджуються і додаткові превентивні заходи. Поліція, зокрема, може перевіряти документи громадян, дізнаватися маршрут їхнього слідування, а також контролюватиме дотримання заборони на пасажирські перевезення та закриття різних закладів. А ще проведення масових заходів за участю понад 10 осіб. На виконання рішень регіональних комісій техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій для запобігання поширення коронавірусу поліцейські також охоронятимуть місця обсервації та території медичних закладів, у які поміщені пацієнти із захворюванням чи підозрою на коронавірус. Наголошую, той, хто порушуватиме карантинні заходи
та своїми протиправними діями наражатиме на небезпеку інших громадян, відповідатиме за це перед законом. У Вінниці почали діяти 10 блокпостів. Поліцейські чергують разом із нацгвардійцями. У першу чергу в їхнє поле зору потрапляє автотранспорт, що в'їжджає чи виїжджає з міста. У зв'язку із введенням обмежувальних заходів перевіряють, з якою метою і куди прямує водій, скільки перевозить пасажирів. Посилюємо роботу поліції, надаємо допомогу їм в позаштатних ситуаціях, контролюємо в'їзд і виїзд, надаємо медичну допомогу у разі виникнення всяких форс-мажорних ситуацій. Нагадаємо, в Україні ввели адміністративну та кримінальну відповідальність за порушення правил карантину. Нині патрульні лише роз'яснюють та попереджають як водіїв, так і пасажирів про обмеження. А надалі порушників штрафуватимуть. Від 17 до 32 тисяч гривень штрафу заплатять підприємці, які порушують карантинні та санітарно-гігієнічні норми. Аби зупинити поширення коронавірусу в Україні, заборонили проведення культурно-масових та розважальних заходів. Кафе та ресторани перейшли на режим доставки. Поліцейські та представники муніципальної варти вирушили у рейд перевірити, чи законослухняні вінничани, які тримають кафе та магазини. Які порушення виявили, розкаже Олена Гук. У масках з протоколами в руках поліція національна та муніципальна разом із представниками департаменту адмінпослуг вирушила у рейд перевіряти, чи дотримуються підприємці протиепідемічних правил. Під приціл потрапили майже 700 закладів. Ресторанне господарство, це у нас і кафе, і бар, і все, більше 400 ресторанів, але їм дозволено працювати в онлайн, тобто на замовлення. Навіть якщо є маленькі кав'ярні, якщо у них є віконечко, дозволяється каву через віконечко, але не з заходом в приміщення. Побутове обслуговування більше 300, то що по-нашому є. Ну і магазини промислові, там у нас промислові і продовольчі магазини, ну більше 1000 промислових магазинів, які мають закритися. Тиждень підприємців попереджали, що під час карантину житимуть у новій реальності. Страви на замовлення відправлятимуть кур'єром або через віконечко. Тепер поліція без дзвінка йде у гості переконатися, чи дотримуються там правил карантину. Ви хто будете? Я співвласник даного закладу. Коли ми зайшли в даний заклад, він був відчинений. В даному закладі знаходилися споживачі, які намагалися придбати їжу. Бармен знаходився без маски, без рукавичок. На вхідних дверях не було повідомлення про те, що працюють в режимі виносу їжі. Зал відвідувачів не обмежений, не було застережень про те, що зал в залі немає змоги перебувати і проводити дозвілля. А це інше кафе. Тут печуть і продають лаваші. Двері відчинені. Ми не працюємо. Тільки на доставку. Тільки на доставку, звичайно, побачити ваші документи. Власник бачить людину в формі і стає м'якшим у розмові. Поліція ж одразу журить. У бармена немає маски. Нету нігде масок. А як ви хотіли? Невозможно. Я не знаю, де ви знайшли. У вас навіть якась модна. З больниці, можливо, у вас зв'язки якісь. На прощання – рекомендації. На даний час надали рекомендації щодо дотримання масок. Якщо приймають кур'єрів і працюю в даному приміщенні, то має дотримуватися масочного режиму і протирання пилу і ручок дверей. А тут на поліцію аж ніяк не очікували. Розкажіть, ви до нас. Ні, я слухаю вас. Я директор бізнесу. Це підприємство «Вегамотор». Тут ремонтують і точать деталі для різної автотехніки. А на другому поверсі – їдальня для працівників. Інспектори підіймаються. І якраз на обід столи накриті. Після сперечань їдальню закривають. Питань нема. Це ваш вибір. Що для цього? Виписуйте протоколи. Люди обома руками за коронакарантинні заходи і вітають покарання за порушення. Багато магазинів відкриті, і такі є, і побутові. Бачу, на базарі проходила, є, от була тільки, що на урожаї ринку, там от продавці, вони в масках всі, вони дотримуються. Але я рахую, що повинні тільки працювати аптеки і з продуктами магазини. Якщо я дивилася новини Польща, там дійсно карантин. Там показали на вулиці, там взагалі нікого немає.
Від штрафу до позбавлення волі таке покарання чекає українців через порушення коронавірусного карантину. Недобросовісним світить від 17 до 32 тисяч гривень штрафу. На сьогодні це всі особливі випадки нашого краю. З вами була Тетяна Орлова. Зустрінемось рівно за тиждень у цей же час на телеканалі «Віта».